это усложненный грипп с переходом в пневмонию. Ну, я, честно говоря, немного сомневаюсь, что доктора не исследовали это никогда, потому что в Советском Союзе это существовало знание об этом вирусе с 60-х годов. В учебниках о вирусах это существует и понятие, что у тебя антитела после коронавируса 365 дней примерно, тоже прописано очень давно. Соромно. Пандемія COVID-19 триває вже майже 2 роки, а Камельчук так і не спромігся розібратися між коронавірусами. Тому пояснюємо знову. У світі є кілька сот коронавірусів, із яких лише 7 людські. Їх справді ідентифікували ще у 60-х роках минулого століття, але SARS-CoV-2 виявили тільки у 2020 році. Цей вірус і заразніший, і смертельніший за звичайний грип. А взагалі цікаво, Камельчук лише прикидається COVID-дисидентом, чи справді вірить, що пандемія надумана. Соромно. Ми однозначно вважаємо, що обов'язкова така принудительна вакцинація, результатом якої хочуть лишати і лишають вже місця роботи людей, є неконституційною і незаконною. Соромно. По-перше, в Україні вакцинація обов'язкова, а не примусова. По-друге, якщо в Україні поширюється небезпечна інфекція, то можуть проводити й обов'язкові щеплення. Відсторонити від роботи можуть тих, хто відмовився від щеплення, не маючи медичних протипоказань. Тоді суспільний інтерес, тобто боротьба з пандемією, переважає над індивідуальним, тобто свободою пересування. То де порушення Конституції, пані Королевська? Соромно. Паралельно з цим треба було проводити серйозно роз'яснювальну інформаційну кампанію, чому це треба робити, а не так, як зараз намагаються людей через коліно поламати, сказати, ви повинні вакцинуватись. Ну, це ж не йде у відповідність до Конституції. Право на працю ніхто не забирав, ну, з Конституції не прибирав. Право на навчання так само. Право на переміщення так само ніхто не забирав. Це ж правда. Соромно. В Україні кожен може відмовитися від щеплення. Утверджуючи наказ про обов'язкові щеплення для певних працівників, Міністерство охорони здоров'я спиралося на закон України про захист населення від інфекційних хвороб. Конституція передбачає винятки свободи пересування, які встановлюються законом, зокрема такі, як під час карантину. А відповідно до практики Європейського суду з прав людини, обов'язкова вакцинація не суперечить правам людини та захищає суспільні інтереси. Соромно. А что вы сделали для того, чтобы люди вам верили? Давайте я опять напомню. Сначала привезли какую-то вакцину, которую не принимает никто, по-моему, даже кошки и собаки. Соромно. Усі вакцини від COVID-19, схвалені в Україні, успішно пройшли випробування на ефективність і безпечність. Зокрема, і вакцина AstraZeneca індійського виробництва, про яку, ймовірно, згадує Рабінович. Окремі країни ЄС приймають і вакцину CoronaVac. Це так типово для російської дезінформації – дискредитувати дії української влади та поплюжити все західне. Бо, мовляв, Україна обрала хибний шлях. Соромно. Я не вижу достаточных аргументов, достаточных доводов, гарантий качества этих вакцин. Ну, ни одна вакцина, это специалисты говорят, ни одна вакцина не исследована полностью. Да, почему я должен делать прививку, вакцину, которая полностью не исследована? Я не знаю, что со мной произойдет. Соромно. Усі вакцини, які використовують в Україні, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. А отже, вони пройшли клінічні випробування та підтвердили свою безпечність. Переваги від вакцинації значно переважають ризики, пов'язані з рідкісними побічними діями. Єдине абсолютне протипоказання до щеплення від COVID-19 – сильна алергічна реакція на першу дозу. В Україні вакциновані лише 30% населення. Може, досить залякувати людей? Соромно.